Жителька Берези Тетяна Ципкіна показує свій зруйнований будинок, де жінка проживала разом з донькою та онуком. У ніч проти 8 вересня, коли родина спала, російські військові скинули на її подвір'я 3 керовані авіабомби. Ну, це ж як бахнуло, та не всі ж поподхвалювали. Бігти, і куди бігти? Двері повивалювані у попельок, не вилізу нічого. Там горіло. У нас поки не горіло. Поки там тушили, у нас сарай загорівся. Згоріло все там. Птиця не вся, звісно, яка вилетіла, а яка згоріла. Онука стикельцем побило спинку. Возять у больницю. Сьогодні перерив, завтра знову в лікарню. Поки поїду до сина, а там ми теж будуть ляпати. Це ж він забирає у Ващенка. А там буде видно. Може, люди несуть потроху грошей. Спасіба людям. Йой там на карточку кидають, друзі, знайомі. Може, купимо собі дехатку. Юрій Боровик розповідає, що вибухом був зруйнований ще один сусідній будинок. Його власниця виїхала з Берези тиждень тому. Вночі сусіди не чекали рятувальників, а намагались приборкати пожежу своїми силами, говорить чоловік. Ночі 3 взриви, ми лежали на кроваті, все полетіло, і потолок, і стекла, так я жінку ухватив, собою укрив. Оце таке, опинуки нагналися, повискакували. Все кругом валиться, все кругом летить. І ми ж перелякані, всі попередякували, бачимо, там починає задимлятися, кажуть, давайте колодязь, воду відрами насить, да заливати, щоб сюди не пішло воно. Залили. А тоді вже пожарні приїхали, там сарай загорівся, пожарні приїхали. Наша пожарна, Глуховська пожарна приїхала. Микола Логвиненко живе навпроти будинків, що були зруйновані вибухами. Чоловік розповідає, що його будинок також отримав пошкодження. Попри те, що останнім часом росіяни все частіше бомбардують Березу, Микола виїжджати не планує. Засипало все, де все, що там, склянками, штукатуркою, так само, і внучкою, і сина. Чую, що гупають кажанди. От сьогодні. Десь, наймінно, минут 15-10, 3 штуки гупнуло. Ну, утром десь у 5 часов, так трохи далі наче гупнуло. Куди їхати? І з чим їхати? Було з чим їхати, так кинув би поїхав, а з чим їхати? Пенсія 3 тисячі, куди поїдеш? За інформацією оперативного командування «Північ», 8 вересня у селі Береза було зафіксовано 4 вибухи. Росіяни били по селу керованими авіаційними бомбами.